Закарпатті, гості міста, ті, для кого ми працюємо. Від імені поліції Ужгорода та Мукачева хочемо привітати всіх вас із новорічними та різдвяними святами. Бажаємо вам щастя, добра, достатку, а головне – миру. Хай в новому році здійсняться всі ваші мрії та починання. Хай радість та любов оселяться в ваших серцях та домівках, а біда та негаразди обходять стороною. Кажуть, що у новорічну та різдвяну ніч із сяйвом першої зірки усе починає здійснюватись. Це мрії та надії всіх сердець зливаються у сяйві усмішок та побажань. Ми щиро вітаємо вас зі святами і бажаємо миру, злагоди та порозуміння, а головне – нашої з вами єдності. Бо лише разом із вами, вашою підтримкою, довірою і співпрацею ми зможемо досягти тих змін, до яких так прагнемо. Підтримуємо один одного у цей нелегкий час. Ми разом. Дякуємо вам за це. І будьте чемними. Щоб були здорові діти, мама, тато і сусіди. Торбинку здоров'я, мішочок грошей, любові коханих, поваги людей. З Новим роком та Різдвом Христовим!